Це дуже важка тема. Можна говорити і підходити до неї по-різному. Кохання і письменник, кохання і письменниця, звичайно, є історії світової літератури, цілі міріади любовних історій, без яких не було би великих визначних творів. Що додає енергетики письменнику чи письменниці? Почуття найперше. Ну, може бути там стимулятор і так далі, і так далі. Але коли йдеться про велику літературу, вона має не ті закони, що шкільний твір. От. Велика література вся стоїть на енергії, яка відчувається крізь слова, на таланті. І почуття впливають істотно на літературні твори. Ніхто не може достеменно зробити такий аналіз. Ми спробуємо тільки підійти до цієї теми, тому що кохання – це і душегубство, і душоловство, і душезнавство. Дуже багато можна про це говорити. Наприклад, коли згадую про Івана Франка, «Сів'яло листя», там, наприклад, є такі рядки. «Я не люд, часто, щоб зглушить у серці люту муку. Я на образ твій здіймав приступну руку. Я з вулиці болото брав, каміння кременисте, і кидав ним у образ твій, у лице твоє пречисте. Та як минав скажений дур, я чувсь брудний, недужий, а образ твій яснів, мов сонце крізь калюжі». Що треба було пережити герою цього зів'ялого листя, щоб впадати в такі садомазохістичні стани, бо «Зів'яле листя» – дуже болісна збірка. Там так багато болю, там так багато, починаючи від того, що всі знають. Розвійтеся з вітром, листочки зів'ялі, розвійтеся, як тихе зітхання, як умерлі і болі, не в тишині жалі, завмерли і в серці кохання. В зелених листочках хто може вгадати красу всю зеленого гаю? Хто знає, який я чуття скарб багатий, в ті вбоги і вірші вкладаю. Ті скарби найкращі, душі молодої, розтративши марно, без тями, жебрак одинокий, назустріч недолі, піду я сумними стежками. Можна сказати, що так закінчується безліч любовних історій, даруйте мені, друзі, спочатку величезними піднесенням, щастям, радістю, відчуттям всепланетарного щастя і потім поволі з роками висиханням почуттів. Спочатку до зірок, а потім від зірок, хтось говорив вірші вниз. І така історія всіх поколінь. Але знову ж таки це не так. Письменники належать до тих людей, які зберігають, і не тільки письменники. Письменник не може писати, коли він не любить. Нема загадки таланту, є вічна загадка любові, як казав Григорій Тютюнник. Тому так важливо їм це. І Франко, коли Целіна Журавська найбільше любила першу строфу із «Зів'ялого листя», вірша про неї «Покоїк і кухня, два вікна в партері». Хоч вірш закінчується: «Йду, щоб свої бралози здихати». Там дуже великі перепади. Франкові взагалі, Целіна Журавська. Це питання не вивчено до цього часу, до кінця, але це справді була важка любовна історія. І він писав листів до Гатангала Кримського, що ця любов мене перемучила свише 10 літ до Целіни. І так виникло, власне, «Зів'яле листя». Хоча я вам хочу сказати, що Франка теж любили жінки. І Юлія Шнайдер, Уляна Кравченко, інші, які відчували, що готові бути соратницею, коханою і так далі, так далі. Як його дружина, зрештою, Ольга Хорунжинська, яка приїхала на Галичину. А тут, скажу вам по великому секрету, треба народитися, щоб легко себе почувати у всіх зигзагах галицької ментальності. Люди з центральної України спочатку ідеалізують Галичину. Я знаю, в мене є багато і зараз центральної України знайомих і так далі, а потім вони бачать багато чогось такого, кажучи делікатно, для них не зовсім зрозумілого. Ольга Хорунжинська мала дуже важке життя.
Та й Франко мав важке життя, яке, крім того, любові, кохання, все це пронизувало життя Івана Франка, і ми не можемо, звісно, тут в цих всіх, до речі, я хочу вам сказати, ні схвалювати, ні засуджувати, і так само я до цього ставлюся, бо хто ми такі, щоб мати якісь свої негативні міркування про великих видатних письменників. Щоб пізнати людину, треба, кажуть, 2 тижні походити в її черевиках. Це зразу, щоб будь-які відсікти такі якісь речі. Бо ми любимо, є таке в людини засуджувати видатних людей. Бо ми тоді якби відчуваємо, що от дивися, який він, а я от краще, я такого не роблю. Ну, це, про це дуже багато сказано. Це ніяким чином нас не вивищує, ніяким чином не применшує цих людей. І Франко навіть останні роки життя, вже в 20 столітті, на початку, коли він Мойсея писав, писав до Целіна, що мене би оздоровив один твій прихильний погляд. Там Лукіянович не хотів друкувати ці листи до Целіни, від Целіни і так далі. Ці листи, здається, не надруковані. Я не знаю всіх деталей. Мене можуть поправити літературознавці. От. Можуть написати якийсь коментар під Ютубом, якщо щось не так. Але мені здається, що ця любов не тільки свише 10 літ його перемучила, а багато в його житті вона забрала так само, як і любов до тієї жінки, яка була хвора на туберкульоз, яка похована у Станіславі. Явилась друга, горда, як княгиня, бліда, як місяць, тиха і смутна, таємна і недоступна, мов святиня. Вона рукою зимною мене відтрутила і шепнула таємно. Мені не жить, тож моя умродна, така демонічна, хвора жінка, яка йде сама, така декадентська, якийсь образ, яка йде сама своїм шляхом і заходить десь за небокрай. І перше кохання, звичайно, до Ольги Рошкевич, яка йому чогось не могла пробачити до кінця життя, не приходила на його похорон. Ніхто вже з нас зараз не може розібратися в цих всіх зигзагах. Так само, як попробую розібратися в зигзагах тяжкої любовної драми Михайла Кочувинського, який втрапив капкан. Дуже важкий. Друзі, якщо у вас зараз гарний або прекрасний, або романтичний настрій, негайно підпишіться на мій YouTube-канал. І ви почуєте дуже багато цікавого, що чекає вас попереду. Михайло Кочубинський отримував свою матір Глекерію, вона була сліпа. Його дружина Віра Устинівна, 4 дітей. Він багато працював, він любив свою сім'ю. Розумієте, ці питання дуже делікатні, письменникові буває мало ідилії. Від ідилії починає йому бути нудно. Він шукає, навіть не те, що нудно, неточні слова. Все підбираю неточні слова, тут дуже складна тема. Щось мучить його, щось мордує. Я переконаний, що це його мордує пошуки енергії на нові слова і на нові твори. От так. Які набирають різні форми. В тому числі якісь несвідомі пошуки любовних історій, хоч Михайло Кочубинський був людиною етично порядною дуже. Тим не менше так трапилося, що коли він читав Олександрія Плаксіні, дівчині, яка була від нього набагато молодша, з якою він працював разом в Чернігові у статистичному управлінні, читав «Цвіт яблуні», і коли вона почула, що в нього дитина не помирала. Знаєте, як то бувають осяяння раптом? Ми спілкуємося з людьми, спілкуємося, ми їх звично сприймаємо, і коли раптом ми щось таке почуємо, відбувається, іноді буває. Відбувається щось, що перевертає наші всі уявлення. І вона зрозуміла, що перед нею справжній письменник. Тому що письменника справжнього, коли спілкуватися з ним часто не видно, буває, нема відчуття великого, видатного таланту. Треба осяяння, треба щось побачити раптом. Щось то в кожного свої тут нюанси. А на неї саме це якраз так подіяло, що вона полюбила Коцюбинського, Коцюбинський полюбив її. Коцюбинський любив тікати від свого Чернігова, набридливого, набридливої роботи, набридливих людей, яких він не хотів бачити, подалі від них. От, він любив тікати на острів Капри, він мав таку можливість відпочивати там. Ну, про це вже багато йшлося, в кінці 90-х років були і дослідження Соломії Павличко, така була нашуміла стаття «Любові їжа в житті Михайла Коцюбинського». Я зараз тут не буду її торкатися.
Але справді Михайло Коцюбинський писав листи і до своєї дружини, і до Олександри. Такі були шальки терезів, як писав поет Станіслав Вижинський. Постіль мою устелено шальками терезів. Коли був з Олександрою, він відчував, що треба тікати, обіцяв їй, що вони втечуть в Бессарабію, що він покине сім'ю, бо він любив Олександру. Свою дружину, може, він і не любив. Взагалі-то дуже любив, не любив, ви розумієте, наскільки це все складно. Але він приходив, він бачив дітей, які... Тату, там ти з нами пограєшся і так далі. І бажання втікати у Бессарабію за Плаксіною слабло. І він весь час був у такому, Коцюбинський потрапив в такий вир. І не тільки Коцюбинський, і Олександра потрапила в цей вир, і дружина його Віра Дейша, яка знала вже врешті про його стосунки. Слухайте, ще одне, Коцюбинський би ніколи не написав «Тіні забутих предків». Я переконаний в цьому, як буде його любов до Плаксіної, яка його останні роки життя озарила. Разом з тим, він дуже багато курив ці останні роки. Казали, що він викурював по кілька пачок цигарок на день. Людина, яка викурює кілька пачок цигарок на день, не почуває себе спокійно. Людина хоче наркотику, забуття. В 1912 році Михайло Коцюбинський після довгого перебування в лікарні, де було заборонено бути Олександрі Плаксіні, Віра Устинівна заборонила бути. Заборонила приходити в лікарню, особливо на похорон. Помер Коцюбинський. І лишилася Віра, лишилася Олександра. Олександра виїхала у Москву. Вона почала сліпнути поволі. Всі пісні, ви знаєте, народні, такі там є. Ой, ломило ми білі рученьки до єдиного пальця. Вже не знайдеш ти, вже не знайдеш ти понад мене коханця. Така енергетика цієї людини, яку вона любила, цього письменника. До речі, Барбара Редінг, письменниця, написала роман «Безумці» про любовну історію між Михайлом Коцюбинським і Олександром Плаксіною. В серії «Автографи часу» вона вийшла, Київського видавництва «Академія». І так Плаксіна і не вийшла заміж більше ніколи. Трохи інше була історія Володимира Винниченка. Володимир Винниченко був як письменник значною мірою протилежність Михайлу Коцюбинському. Коцюбинський у приватному листі пише про Винниченка. Кого у нас читають? Винниченка. Кого у нас купують? Винниченка. Про кого заходить річ, як тільки мова торкається літератури? Знову про Винниченка. Винниченко – модний, популярний, наскільки це було можливо в Україні, письменник український, найконтроверсійніший, як би зараз сказали. Коли вже виїжджав з радянської України, емігрував, писав таке в пориві тяжкої депресії. Мене обіймали сотні жіночих рук. Якби у мене не було ще літератури і мистецтва, я обрав би смерть. Я не знаю, чи Винниченко обіймали сотні жіночих рук. І думаю, Винниченко перебільшує. Якби його обіймали, дозвольте, я скажу, сотні жіночих рук, Винниченко би скільки не понаписував навіть за той час. Це, думаю, велика алегорія. Але те, що він мав певні риси, не знаю, чи донжуанізму, чи в будь-якому разі, я думаю, так. Я є автором роману про Винниченка «Маски опадають повільно», який теж вийшов у Київському видавництві «Академії» у серії «Автографи часу». Тому я знаю цю тему. Він був фатальним чоловіком. Є фатальна жінка, є фатальний чоловік, можна і так сказати. Тобто для певного типу жінок ця його харизма, вплив особистості був непереборний, якоюсь мірою навіть паралітичний. От. Не те, що він спеціально намагався це якось обставити, жодним чином. Жодним чином. Наприклад, Люся Гольдмерштейн, Люся Максимович покинула свого чоловіка, і ще на початку ХХ століття до революції, до всього поїхала за Винниченком в Женеву. Вони там якийсь час жили. У моєму романі докладно йдеться про цю історію і про особисте життя Володимира Винниченка. Він давав себе любити Люсі, можна так сказати. Крім того, дуже був небайдужий
Та, як і кожен чоловік, зрештою, не тільки письменник, до фізичних стосунків, до інтимного життя. Але коли Люся завагітніла і потім народила хлопчика, якого назвала Володя, він помер через кілька місяців, то я не можу приховати, ходили чутки, що Винниченко вбив свого сина. Так, як і те, що пізніше радянський письменник Андрій Головко застрелив свою дружину і свою дочку, бо так руйнував дружину, що не міг жити і працювати. Ну, Головка відставляємо в сторону. Є люди, які дотримуються цієї точки зору. Я переконаний особисто, з того, що я читав, і щоденники Винниченка, і багато. З його типу характеру я переконаний, що він не вбивав. Він про це багато пише в своїх творах, але сам він на таке не був здатний. Хоч в моєму романі про Винниченка в найтяжчі періоди його життя над ним витає труп його сина над романом, який раптом прилітає в найневідповідніші моменти. «Тату, як ти себе почуваєш?» – запитує. От. І в Винниченка потім дітей не було з його дружиною Розаєю, яку він любив вже. Винниченка є роман «Чесність з собою», який закінчується кохана. По трупах ідім інших людей. Будьмо чесні з собою, йдемо вперед по трупах. Мається на увазі, щоб своє щастя знайти. Дуже контроверсійні такі речі. Дуже неоднозначні. У будь-якому разі Винниченко, Люся була ображена. Можна сказати, що він не винен, бо він її не любив. Я не є ні суддя, ні адвокат його. Просто безпристрасна розмова про деякі факти, дорогі друзі і слухачі мого ютуб-каналу про українську літературу. І Винниченко нарешті розійшовся з Люсею. Померла дитина. Ясно, ну як вона себе могла почувати? Як склалося її життя? Я навіть не знаю, коли вона померла. Потім, тому що далі в таких всіх випадках то письменник є, так би мовити, в спектрі уваги, в Юпітерах. А його коханки, його жінки, як правило, чи там, допустимо, ну, коли Еріха Марія Ремарка, всі майже жінки були знаменитими його. Він сам був знаменитістю літературної, жінки були знаменитими. То письменники рідко мають знаменитості, яких вони люблять. Так правило, то жінки, які потім випадають з поля зору. От. Хоч ясно, що десь там дослідники знають біографію і так далі. Багато у Винниченка було, і Катерина Голіцинська, яка його любила, і так далі. Але нарешті він зустрів свою дружину, єврейку Розалію, Лівшиц, її було прізвище. Коха, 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 коха стали його світом. Але це не означає, що в них були з Кохою безхмарні стосунки. Що в 14-му році, я не знаю деталей, коли Коха його зрадила, Винниченка падає його ікона. Якоюсь мірою він виявився теж по-своєму релігійний, хоч казав, що атеїст, його іконою була Коха. От, ікона падає, і він, який проповідував вільну любов, що всі чесні, можуть бути з ким, раптом відчуває такі звичайні ревнощі і так далі чоловічі, щоб якась вбив би. От, і він, якось вони переступили це. Він її зраджував час до часу, вона йому... Дуже, ви знаєте, я не стояв свічкою там. Я кажу про те, що знаю, скупих натяків, щоденника з цього всього. Розумієте? Його власного щоденника, а не з якихось чуток. Все ж таки, їм вдалося створити по-своєму гармонійну сім'ю, але вони не мали дітей. Вони так чекали на дитину. Коли не чекав на свого Володіньку з Люсею Володимир Винниченко, на свого хлопчика, який був, до речі, дуже подібний до нього, помер в 3 місяці. То вони так чекали на дитину потім з Розалією, і дитини не було. Був викидень, і потім вона ніколи не могла народити дитину. От так розпорядилася доля. А далі доля Винниченка на еміграції була сумна, перестали його твори видавати. 20-ті роки видавали його твори, він був дуже читаний, в 30-ті він жив на межі бідності. Ще хотів би згадати Ольгу Кобилянську. Коли я читав колись щоденник, її 20-річну, де їй здається, що вона того любить, то того любить, то того. Така, знаєте, така дівоча майже еротоманія, на межі з еротоманією. Ольга Кобилянська, яка заміж не вийшла, яка прожила дуже важке життя, яка написала свою повість «Царівна», і сама була по-своєму царівною в той час,
яка віддала, нехай це звучить трохи пафосно, яка віддала всі свої сили на українську літературу, правда, найбільша любов її життя, громадський діяч, молодший від неї, і письменник Осип Маковей таки одружився з іншою. Я вам, користуючись нагодою, прочитаю один прекрасний вірш Осипа Маковея, який мені через цей вірш вже є прекрасним поетом. Прекрасна елегія Осипа Маковея, екзистенційна елегія. Он кого любила Ольга Кобилянська, бачите? Це був талановитий чоловік. Коли помрем і заростем квітками, у споминах ще оживем не раз, аж доки поруч з нашими кістками помруть усі, що пам'ятали нас. І буде це вже наша смерть остання, наш попіл вітер світом розжене. Прийде весна, прийде пора кохання, а нас ніхто ніколи не спімне. Аж вийде раз колись дівча самотнє, в полудень ясний, в тихий темний ліс. Неждано серце защемить скорботнє, і цілий світ померкне їй від сліз. Все нас вона побачить і почує, як сонний казку із старих часів. Закриє очі, тяжко засумує, заслухавшись у тихий сон лісів. І, власне, ця любов, яка давала сили Ольги Кобилянській, в неї не склалося так життя, як у її царівни. Ми окремо будемо говорити про Ольгу Кобилянську. Вона і не мала дітей. Вона дуже багато робила для своєї сім'ї. Для когось може здаватися, що це була така недоступна королева. В неї зовсім інакше склалося життя, буквально протилежне. Хочу тільки сказати, що ця тема необ'ємна. І, можливо, ми ще будемо не раз до неї повертатися. Тому що без кохання не було б літератури, без кохання не було б життя. В біографії кожного українського письменника є величезний фактаж. Дуже багато різних цікавих, трагічних, сумних, радісних, щасливих історій, про які ми з вами будемо старатися так чи інакшою мірою говорити на нашому YouTube-каналі.